І Миколаїв, і сусідній Херсон активно допомагає ремонтувати після обстрілів добровольчий батальйон «Добробат». Волонтери батальйону займаються передусім так званим швидким відновленням, наприклад, відновленням вікон, перекриттів, тобто всім, що приведе споруду у придатний для експлуатації стан. Більш розлого про роботу «Добробату» розпитає Дмитра Іванова, виконавчого директора добровольчого будівельного батальйону. Пане Дмитре, вітаю вас. Вітаю, студія. Пане Дмитре, я трошки зробив підводку до того, що таке «Добробат», але насамперед, якщо ваша ласка, аби просто пояснити контекст глядачам, хотів би попросити трошки кілька слів про те, що таке добровольчий будівельний батальйон «Добробат». Дякую вам дуже. Дуже гарне інтро. Краще навіть і не скажеш, але можемо багато про нашу неймовірну волонтерську ініціативу говорити дуже багато. По-перше, це філософія об'єднання, яка об'єднує різних людей, різних професій, вчителі, лікарі, пенсіонери, студенти, бізнес, також багато кого. Ми працюємо в 10 регіонах нашої країни і відновлюємо, як ви ж сказали, більшість об'єктів – це швидке відновлення. Також приділяємо увагу дуже багато інфраструктурним проєктам, а зокрема укриттям, бо такий сусід у нас буде і постійно, і нам треба до цього адаптуватися і адаптувати наші там найпростіші укриття, зробити їх швидко відновлення і для того, щоб вони могли використовуватися. А важливо також і освітню, і медичну галузь зробити укриття, і в освітній галузі потрібно не тільки зробити укриття, а ми йдемо глибше з нашими партнерами, йдемо в наповнення укриттів, тобто це і цифрова освіта, і багато контенту, які могли б діти, наприклад, в укриттях вивчати. Це надважливо, і це надважлива місія, яку ми виконуємо. Угу. Це просто супер. Дозвольте уточнити. Тобто я правильно розумію, що особливо в холодну пору року для вас ще важливо те, що називається за можливості закрити теплий контур, так, щоб люди могли просто перебувати в приміщенні? Це архіважливо, і наша одна з найперших експертиз – це приїзд після прильотів разом з ДСНС. У нас є інструменти, які нам забезпечують наші партнери. Ми в чіткій координації з органами влади, місцевого самоврядування, адміністраціями, ДСНС робимо те, що потрібно. Зараз йдуть холоди, і ми будемо теж реалізовувати великий проєкт, який допоможе людям пройти холоди. Але про контур ви сказали дуже фахово і правильно. Потрібно законсервувати, щоб можна було включити тепло і люди могли жити. І це важливо. І взагалі fast recovery важливо для чого? Щоб люди не були внутрішньо переміщеними особами. Щоб держава не витрачала кошти. І держава витрачала кошти на ЗСУ. І ми завжди в своїй комунікації говоримо, щоб люди донатили на ЗСУ, а ми знайдемо кошти у наших міжнародних партнерів, з якими ми працюємо прозоро. І це запорука успіху нашої команди і нашої країни. Скажіть, будь ласка, скільки, я думаю, що надто багато, і точну цифру зараз не скажете, але скільки приблизно проєктів реалізував ваш «Добробат» і які останні проєкти завершив? Я, чесно кажу, я лукавлю, тому що я знаю, що ви нещодавно завершили у Херсоні і Миколаєві два проєкти. Можна про них трошки? Дякую. Я єдине скажу, що ми не надто багато, бо в країні роботи дуже багато. Я б хотів би, щоб більше. Ми зробили їх багато. А надто багато це буде, коли ми всі зробимо об'єкти в нашій країні. І знаєте, коли задають питання, чи об'єднані громадянське суспільство, чи ні. Об'єднане, коли є такі волонтерські рухи. Але не втомлююся, повторюйте, вступайте в «Добробат». Ми зараз на Миколаївщині і на Херсонщині відкриваємо об'єкти. Це укриття і в закладах охорони здоров'я. Не можемо говорити, де саме в закладі охорони здоров'я. Ми з нашими німецькими партнерами зайшли, швидко зробили, не порушуючи конструктивних ніяких речей, не проєктна експертиза. Ми швидко це зробили, привели до ладу, поставили там тенісний стіл, палати зробили. Це можна. Наша перевага, що ми можемо діяти швидко, маючи репутацію. А в Миколаєві це укриття в школі, велике укриття, яке буде подвійного призначення. І будемо також думати, як з допомогою наших партнерів, соціально відповідального бізнесу,
туди якийсь контент всередину, тобто цифрову освіту, і щоб діти не просто сиділи в укриттях, а могли навчатися. І це потрібно, бо від освіченості наших дітей і залежить подальший наш успіх. Пане Дмитре, мене ще цікавить такий аспект цієї всієї теми. Розкажіть, а яким чином влаштоване управління? От як вам вдається у стількох регіонах, стільки об'єктів одночасно? Яким чином? Звідки досвід? У вас є якийсь довоєнний досвід? Ну, я був заступником адміністрації обласної державної 21-23 роки, а потім Добробат прийшов в Чернігівську область, і ми в Ягідному разом з ними реалізовували проєкти. Після того я зрозумів, що я буду саме в цій команді, і я зараз в цій команді. Я одним словом скажу, досвід – це гарно, але я одним словом скажу, неймовірна команда, яка допомагає тобі бути присутнім і відстоювати і інтереси в Берліні на рекавері конференції. Ось буде в Варшаві. У нас багато партнерів і міжнародний десант, волонтери з 28 країн світу. У нас неймовірна команда, яка багато адмініструє процесів, але хочемо набагато більше. За ці часи ми зробили більше 3000 об'єктів, а країна потребує в сотнях тисяч об'єктів. І ми готові. І користуючись нагодою, ще раз повторюся, люди, приєднуйтесь, допомагайте. Ми забезпечимо інструментами, одягом, всім, чим потрібно. Так що разом зможемо набагато більше. А от і буквально коротко, у нас там менше хвилини. Як доєднатися і чи тільки робота вам потрібна, тобто чи тільки люди, але можливо ще можна доєднатися, не знаю, будматеріалами, наприклад, хтось, постачальник може. Дякую, це дуже правильно. Доєднатися можна до нас на сайті Добробат.ua, подати заявку на допомогу, чи стати волонтером, чи чат-бот Добробат в телеграм-каналі, і на наших соціальних мережах. Доєднуватися можна і руками, і головою. Хтось може робити проєкт, хтось може робити щось інше. А, звичайно, соціально відповідальний бізнес до нас доєднується. Виробники сумішей, фарб, вони теж доєднуються до Добробату. Також є різні виробники, і ми дуже відкриті, завжди готові відгукнутися і разом відновлювати. Десь хтось територіально знаходиться, потрібно там швидко зробити. Ми дуже флексибл, гнучкі, і приєднуйтесь, навіть ви можете приїхати до нас на об'єкт, разом з ЄМО. Євген Клопотенко зварить нам борщ, погодують волонтерів, і ми щось зробимо цікаве. Треба буде спробувати спочатку відпустку вимолити в начальство для початку. Пане Дмитре, насправді я вам дуже дякую, по-перше, за ваш час, по-друге, за ту роботу, яку ви робите. Я знайомий з Добробатом отак от близько з учорашнього вечора, коли я думав, про що ми з вами будемо говорити. Ну, я вражений, чесно. Дякую вам. Що називається, дай вам Боже здоров'я вам і вашим побратимам. На все дякую, добре. Слава Україні. Героям слава. Це Дмитро Іванов, виконавчий директор добровольчого будівельного батальйону «Добробат», був у нас на зв'язку. Дякую.